в якому стилі розвивається кожне місто Європи. І ніхто не може назвати, як розвивається місто Київ. А це називається еклектика. І найгіршим вашим злочином є просто проявляти безскребетність на догоду забудовника. Дякую. Прошу не підтримувати цей детальний план території. Будь ласка, Георгій Ясинський, готується Михайло Іщенко. Ясинський. Будь ласка, Ясинський, з цього приводу? Будь ласка, Михайло Іщенко. Шановні колеги, ну я думаю, що всі погоджуються з тим, що розбудова транспортної інфраструктури міста – це добре, розумне, правильне, мудре рішення і дії. І в тому числі це відноситься і до Троєщини. Тому мені, наприклад, в тому детальному плані території подобається сам проект розв'язки, який є на вулиці Крайній, що дає можливість розширити транспортну інфраструктуру Троєщини і лісового масиву. Але я якраз і записався задати запитання, вірніше, отримати все-таки до кінця відповідь, яку задала Анна Вікторовна Старостенко. Це куди іде ця нова дорога? Вона іде на лісовий масив, крапка. Чи вона іде далі, що дійсно дасть можливість перенаправити транспортні потоки з інших доріг, там, Броварської, Бориспільської, неважно з якої, які підуть на лісовий масив, які підуть на Троєщину, які до початку роботи нового Подільсько-Воскресенського моста загрузить повністю лісовий і Троєщину. Тому питання, все-таки дайте, будь ласка, відповідь, куди іде ця дорога? Якщо вона дійсно розв'язує і розбудовує лісовий Троєщина і направляється сюди на правий берег, це чудово. Але якщо вона дає додаткову загрузку транспорту на наш район, то це вже дуже-дуже прикро. Дякую. Є необхідність прокоментувати, будь ласка. Будь ласка. Ця дорога передбачена, як я вже сказав, генеральним планом. Являє собою дублер Броварського проспекту, по-перше. По-друге, в цьому сесійному залі проголосований та затверджений детальний план території селища Биківня. Там ця дорога є. Далі вона йде до окружної дороги міста Бровари. Це по-перше. По-друге, ніякого перезавантаження існуючої ситуації не буде, тому що ця дорога в детальному плані території зазначена на перспективу, це 15-20 років. Я думаю, що до цієї дати, як мінімум, Подільсько-Воскресенський міст буде побудований, і тоді весь трафік, в тому числі вантажні, буде переведений до Подільсько-Воскресенського мосту. Це по-перше. По-друге, ми всі розуміємо, як проєктанти, так як і кияни, що ця дорога йде через ліс. І тобто, що громада, що Кабінет міністрів і що здоровий глузд, в принципі, мабуть, будуть деякі проблеми з проведенням цієї дороги. Тому ця дорога зазначена виключно згідно рішень транспортної схеми діючого генерального плану міста Києва. Та її будівництво – це далека перспектива. Дякую. Будь ласка, Олена Авраменко. Фракція «Солідарність», Авраменко Олена. Шановний доповідачу, скажіть, будь ласка, зараз ми розглядаємо детальний план території Троєщини, але прозвучало в виступах, що він стосується якимось чином Дніпровського району Райдужного масиву. Скажіть, будь ласка, от прийняттям цього рішення, чи погіршиться, чи покращиться ситуація на Райдужному масиву на предмет пересування мешканців на автотранспорті? Що стосується, Дніпровський район було згадано у тому сенсі, що існуючий житловий будинок на вулиці Крайній 1 потребує закладів освіти. Враховуючи, що він вже побудований, це не є проєктне рішення ДПТ, ми як розробники повинні були забезпечити майбутніх мешканців місцями у закладах освіти. Існуючі заклади освіти знаходяться дійсно у Дніпровському районі з іншого боку вулиці Братиславської. Там є вільні місця, про що є висновок управління освіти. І при розробці детального плану території Інституту генерального плану вулиці Братиславська, Перова, Кібальчича вже буде врахована необхідна потреба для мешканців вулиці Крайній 1, там десь біля 40 місць у школах і десь більш теж така цифра у садочках. Тобто вони є.
інфраструктура Дніпровського району від цього детального плану території не погіршиться як мінімум, а то може і покращиться, тому що дійсно ми маємо зараз вулиці Стальського та Микитенка, які складно проїхати. Після будівництва цієї розв'язки, яка теж, до речі, передбачена комплексною схемою транспорту та генеральним планом міста Києва, розвантажаться ці вулиці, може вони будуть односторонніми, і тобто транспортна ситуація у цієї частини Дніпровського району покращиться. Дякую вам. Будь ласка, Наталя Манойленко. Готується Андрій Странніков. Фракція об'єднання «Самопоміч», Наталія Манойленко. Шановні колеги, до мене вчора під час депутатського прийому прийшов виборець, який живе у новобудові, що зросла після прийняття детального плану території. Виборець сказав, що внаслідок транспортного колапсу він і його сусіди не можуть виїхати вранці на роботу з житлового комплексу, ввечері не можуть повернутися додому. От до чого призводить прийняття детальних планів території, які створюють хаотичну клаптикову забудову. Виборець запропонував мені як депутату вирішити питання таким чином. Сприяти тому, що було відрізано територію у лікарні, яка розміщена поруч. І за рахунок цього шматка зроблено парківку і проїзд до новобудови. Я вас закликаю, давайте дослухаємось до киян. Не будемо здійснювати злочини проти міста. Я впевнена, що ви сьогодні чули багато аргументів, які всіх нас спонукають прийняти правильне рішення і не голосувати за цей детальний план території. Дякую. Дякую. Будь ласка, Андрій Странніков. Шановні колеги, ну ми витратили вже майже годину на розгляд даного питання. І, як на мене, далі немає сенсу його розглядати, оскільки ми почули досить багато суттєвих зауважень. І я сподіваюся, що розробники даного детального плану території почули ці зауваження і зможуть їх врахувати при доопрацюванні даного документа. Тому є пропозиції зараз припинити обговорення, перенести розгляд даного питання. За цей час все ж таки прохання до розробників дослухатися, почути депутатів Київської міської ради. В іншому випадку всі прекрасно розуміють, що даний проект рішення підтриманий Київрадою не буде. Я прошу поставити на голосування питання про перенесення даного проекту рішення. Дякую. Суб'єкт подання заперечує проти такої пропозиції? Не заперечує. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Страннікова щодо зняття даного проекту рішення з розгляду. Прошу визначатись. За 54, проти 0, утрималось 2. Рішення не прийнято. Будь ласка, Міщенко. Будь ласка, Міщенко. Є пропозиція повторно поставити на голосування щодо перенесення даного проєкту рішення і зняття сьогоднішньої сесії. Колеги, пропозиція суб'єкта подання в зв'язку з тими зауваженнями, які були зроблені, зняти з розгляду для опрацювання тих зауважень, які були зроблені. Потребує. Ставлю на голосування пропозицію суб'єкта подання щодо зняття з розгляду. За 56, проти 0, утрималось 1. Рішення не прийнято. Які будуть інші пропозиції, колеги? Колеги, витратили більше години дійсно на розгляд цього проекту рішення. Я ставлю на голосування питання щодо підведення рисків в обговоренні даного питання. Прошу визначатись. За 82, проти 0, утрималось 1. Рішення прийняті. Колеги, з тих фракцій, які ще не скористались обов'язковим виступом від фракції, чи є бажання виступити в когось?
Ніхто не наполягає. Назаренко виступ. Будь ласка, Сиротюк. Шановний головуючий, шановний секретар міської ради, я прошу поставити на голосування цей проект детального плану території зараз же. І я прошу депутатів проголосувати проти цього детального плану території, як і будь-якого іншого, тому що вони всі суперечать генеральному плану розвитку територій. Вони є незаконні, і ви, хто голосуєте, особливо фракція Блоку Петра Порошенка, підставляєте президента напередодні парламентської кампанії. Тому прошу відхилити. Дякую, пане Юрію. У випадку, якщо не набере голосів цей проект рішення за, поставлю вашу пропозицію щодо відхилення цього проекту рішення. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Була пропозиція за основу. Ставлю на голосування. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення за основу. Прошу визначатись. За основу голосуємо. За 55, проти 22, отримало 6. Рішення не прийнято. Ставлю на голосування пропозицію Сиротюка щодо відхилення цього проекту рішення. Прошу визначатись. За 32, проти 0, утрималось 37. Рішення не прийнято. Маємо можливість рухатись далі по порядку денному. Пункт 3.10. Прошу доповідати, Олександр Григорович. Володимирович, прошу пробачити, 3.9 ми ще не розглянули. 3.9. 3.9, перепрошую. Да. Ось щодо порядку денного, продовжуємо. До вашої уваги розділ 3.9. Прошу уваги. І це про затвердження проєкту землеустрою. Першим пунктом це про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Національного транспортного університету на вулиці Суворова, 1 у Печерському районі міста Києва для експлуатації і та обслуговування навчальних конкурсів, допоможних будівель і споруд університету. Справа Д-74-23. Хочу зазначити, що даний проєкт рішення також підтриманий постійною комісією Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Зубко, з цього приводу? Юрій Зубко. Шановні колеги, там вулиці Суворова вже ж немає, там є інша вулиця. Там в проєкті записана вулиця Суворова, а Суворова вулиця перейменована. На Омеляновича Павленко. Вулиця Омеляновича Павленко. Будемо вважати це редакційною правкою. Якщо немає заперечень суб'єкта подання, ставлю на голосування з відповідною правкою пана Зубка. Будь ласка. Прошу визначатися, колеги. За 87, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступний розділ, будь ласка. Ми з вами прийшли до розгляду розділу 3.10. І це про зміну цільового призначення земельної ділянки. Першим пунктом розділу 3.10 – це про зміну цільового призначення земельної ділянки Родянці Мусієнко Людмилі Михайлівні для будівництва багатоквартирного житлового будинку з закладами торгово-побудованого обслуговування на вулиці Радістів, 11, Деснянський район міста Києва, справа А-24-627. Ставлю на голосування. Колеги, прошу визначатися. Прошу брати участь в голосуванні, колеги. За 63, проти 0, утрималось 19. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Другий пункт зміни цільового призначення земельної ділянки громадянина Мусієнко Лисава Олеговича, справа А-24-629, Радистів 10, Деснянський район. Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись.
За 67, проти 0, утрималось 16. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Третій пункт. Громадянка Мусієнко Людмила Михайлівна. Справа А24-126-214. Ставлю на голосування. Прошу визначатись, колеги. За 68, проти 1, утрималось 15. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Четвертий пункт. Громадянці Мусієнко, Людмила Михайлівна, справа А24-122, Радістів 14. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 68, проти 2, утрималось 14. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. І п'ятий пункт. Мусієнко Людмила Михайлівна. Справа А24-628, Радість 11, Нестянський район. Ставлю на голосування, колеги, визначаємось. За 67, проти 2, утрималось 14. Рішення прийнято. Коли шостий пункт зазначеного розділу про зміну цільового призначення земельної ділянки товариства обмеженої відповідальності «Техносфера Караван», справа Д-7856, вулиця Радісів, 34. Було включено рішенням сесії. Олександр Іванович, прошу прокоментувати, що ви зараз доповідаєте, бо вони розуміють, депутати, про що йде мова. Рішенням сесії. Хочу нагадати, колеги, що рішенням сесії питання 6-7, а це у нас товариство з обмеженою відповідальністю «Техносфера Караван» та приватне підприємство «Аглайс» було проголосовано на сесії щодо включення в цей порядок денний. 19.07. Так, дійсно було таке голосування. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу визначатись. За 60, проти 2, утрималось 18. Рішення не прийнято. Сьомий пункт зазначеного розділу. Про зміну цільового призначення земельної ділянки приватного підприємства «Аглайс». Справа Д-7854. Колеги, ставлю на голосування цей проєкт рішення. Звертаю вашу увагу на те, що він голосується повторно. В разі, якщо не набере голосів, буде вважатись таким. Колеги, всі матеріали з цього приводу роздані депутатському корпусу. Чи є графічні матеріали з цього приводу? Якщо є, прошу вивести на екран. Бондаренко, будь ласка. Дякую, Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні друзі, я розумію, що є бажання швидко вирішити, поки є певна кількість людей в залі, такі питання, які ніколи би не вирішилися по-нормальному. Якби ми розглядали, наприклад, графічні матеріали, щойно ми відвели декілька ділянок там з одним прізвищем Мусієнко, для висотного будівництва ці шматочки об'єднаються і безумовно додаються в Києві житловий комплекс, розважальний там чи травельний і так далі. В даному випадку мова йде про те, що навіть матеріали не показують. Десь у липні щось проходило, було прийнято. Ну так, можна розглядати це питання, але для того, щоб розглядати нормально, треба бачити, що ми розглядаємо. У нас ні в порядку дня його не було, ні на сцені нічого не висвітлюється. Тому прошу не підтримати ці питання, їх треба підготувати нормально і винести для розгляду, коли буде на це час. Дякую. Дякую, Володимир Дмитрович. Я прошу секретаріат даю протокольне доручення перевірити інформацію щодо працівників секретаріату, які відповідають за роботу з фракціями, чому у фракції немає відповідних матеріалів, поінформувати мене пояснювальними записками відповідних працівників. Ставлю наразі на голосування цей проєкт рішення, будь ласка.
За 60, проти 6, отрималось 23, рішення не прийнято. Які будуть... Колеги, перепрошую, буде від мене пропозиція, зараз надам вам слово. Ми з вами перенесли на ще в сьогоднішнє пленарне засідання важливий проєкт рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства виконавчого органу Київради «Київтеплоенерго». В рамках нашого розлучення з «Київенерго» є присутній зараз профільний заступник. Крім доповіді, в нього є ще зараз велика кількість питань, які він повинен вирішувати при підготовці до опалювального сезону. Є прохання в мене до вас змінити черговість і розглянути зараз пункт другий. Він у нас в розділі... Пункт другий в розділі... власність. Ми розглядали його, виправляє мене секретаріат, ми розглядали його на першій половині нашого засідання, він не набрав голосів. Я ставлю на голосування питання щодо повернення до голосування по пункту другому в розділі другому. Прошу підтримати. Пункт другий, розділ другий, повернення до розгляду. За 59, проти 0, утрималось 27. Рішення не прийнято. Шановні колеги, маємо 16-ту. Будь ласка, Назаренко. Шановні колеги, в кінці порядку денного є два проєкти рішення в розділі розірвання, так? Є проєкт рішення про розірвання по проспекту Повітрофлотському і по Анни Ахматової в Дарницькому районі. Оскільки є присутня громада по проспекту Повітрофлотському 11-13, я просив би, якщо є можливість, зараз змінити черговість і зараз розглянути ці два проєкти рішення. Зараз поставлю на голосування вашу пропозицію, пане Володимире, але на права головуючого спробую зробити комплексну пропозицію, бачучи зараз, що ми не маємо якогось консенсусу в залі, ми будемо мати велику кількість пропозицій, які не будуть підтримані. Я спробую зробити якусь компромісну і буду просити вас її підтримати. Всі питання, які... Колеги, я прошу хвилинку уваги. Всі питання, які зараз є в даному порядку денному, включити до порядку денного наступного пленарного засідання. Після цього ми зможемо одразу розпочати це нове пленарне засідання. І далі при формуванні порядку денного вже ті питання, які ви вважаєте потрібно розглянути негайно, зміною черговості, елементарним голосуванням, розглянути як невідкладні вже в новому порядку денному. Чи Назаренко наполягає на своїй пропозиції? Ставлю на голосування пропозицію Назаренка. В випадку, якщо не набере вона, буду ставити на голосування свою. Назаренка, пропозицію голосуємо. За 39, проти 0, утрималось 40, не голосували... Рішення не прийнято. Колеги, я ставлю на голосування ту пропозицію, яку я зробив, ще раз її сформулюю. Всі питання, які є зараз в цьому порядку денному і залишились нерозглянуті, включити нашим рішенням, голосуванням до порядку денного наступного пленарного засідання, яке розпочати негайно після нашого голосування. За перенесення всіх питань, які не розглянуті. Тоді ми зможемо сформувати порядок денний нового пленарного засідання і розглянути як невідкладні, зміною черговості, всі питання, які турбують колег. Ставлю на голосування свою пропозицію, колеги, ще раз, всі питання, які не розглянуті на цьому пленарному засіданні, включити в наступне пленарне засідання. Прошу підтримати. За 60, проти 0, утрималось 29.
Рішення не прийнято. Колеги, повторно ставлю на голосування цю пропозицію. Будь ласка, які будуть ще пропозиції, колеги? Міщенко. Володимир Ильич, я тільки що також голосував за вашу пропозицію. Ви можете перевірити, в мене не працює пульт. Якщо можна, нехай підійде. Я ставлю на голосування цю пропозицію повторно, а саме всі питання порядку денного включити в наступне пленарне засідання. Прошу визначатись. За 60, проти 0, утрималось 24. Рішення не прийнято. Працюємо далі. Будь ласка, Дмитро Банас. Дмитро Банас, готується Віктор Грушко. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, я хочу зробити заяву стосовно будівництва, яке відбувається у так званому комплексі «Львівський квартал», що на вулиці Татарська. Адже будівництво цього кварталу приводить до руйнування будинків, які знаходяться поруч. І сьогодні люди знаходяться в небезпеці, тому що в будь-який момент ці будинки можуть обрушитись. Тому я прошу надати слово представнику громади будинків, які знаходяться поруч з Львівським кварталом, який більш детальніше пояснить, чи які ускладнення у них є. Прошу надати слово громадянину Тарас Юрій Дмитрович. Ставлю на голосування пропозицію Банаса. Прошу підтримати, колеги. Щодо надання слова, будь ласка. За 80, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Прошу пана Банаса забезпечити присутність виступаючих в залі, запрошую їх до трибуни, прошу вкластись в регламент 3 хвилини. Це вже включений мікрофон? Так, будь ласка, у вас працює мікрофон, можете доповідати 3 хвилини. Доброго дня, шановні міські обранці. Я хочу звернути вашу увагу, що із-за забудови Львівського кварталу я представляю будинки 2А, 2Б і 2В, а також 2Д по вулиці Татарській в місті Києві. Сукупно в нас мешканців, які там проживають, це приблизно десь 250 осіб. Але там є діти, є і старші, є... Що відбувається? Забудовник після початку забудови почалося руйнування нашої інфраструктури, тобто наших будинків, гаражів гаражного кооперативу «Машинобудівник», а також дорожнього покриття. Що відбулося? Причина цього всього елементарна. Забудовник Львівського кварталу, порушення всіх вимог, норм і правил щодо роботи на сувонебезпечній території, він відступив від гріб схил гори і за 3 метри від цього схилу побудував підпірну стінку, поставив опалубку і все інше. Відповідно, вся гора, вся вулиця Татарська почала повсти в напрямку забудови Львівського кварталу. Під час перевірок, які здійснювались, перевіряючі органи перевіряють на території Львівського кварталу, хоча ми звертали перевіряти зі сторони прилеглих будівель. Фактично йде пряме порушення норм закону про основи містобудування та ДБН інженерний захист територій, будинків, споруд, відсувів та обвалів. Відповідальним за ці наслідки, які є, в результаті, якщо ми говоримо про руйнування міської інфраструктури, реально ми бачимо вже розрив водогону, реально мешканці самі засипають, збирають кошти, засипають ті обвали. В нас урвища появляються, прорви в асфальті.
до 3 метрів і товщиною до 80 сантиметрів. Ми самі їх засипаємо, самі бетонуємо, щоб діти не впали. Фактично, забудовник повністю ігнорує своє зобов'язання щодо неруйнування існуючої інфраструктури. Що ми просимо? Ну, відповідальним за негативні наслідки ми вважаємо самого забудовника, комунальне підприємство спеціалізоване управління протисувних підземних робіт та Державну архітектурно-будівельну інспекцію України, яка не здійснювала контролю за здійсненням будівництва, належної дотримання норм і правил. Що ми просимо? Ми просимо звернутися до секретаря Київради щодо надання протокольного доручення комунальному підприємству спеціалізоване управління протисувних підземних робіт щодо здійснення обстеження та причин суву ґрунту перед будинками 2А, 2Б, 2В по вулиці Татарській, які призвели до значних просідань пошкоджень будинків, тріщин в квартирах, зміщення інженерних комунікацій, підведених до наших будинків, до розриву водогону, значних просідань та розривів асфальтного покриття, сувів та пошкоджень гаражів гаражного кооперативу «Машинобудівник». Та надати для надання висновку щодо дотримання забудовником норм ДБН щодо інженерного захисту територій, будинків, споруд, від сувів та обвалів. А також ініціювати перед Державною архітектурно-будівельною інспекцією України необхідність перегляду проєкту будівництва Львівського кварталу, розділу Львівського кварталу, який стосується протисувних міроприємств зі сторони наших будинків. Також ініціювати перевірку Державної архітектурно-будівельної інспекції України фактів грубого порушення забудовником закону про основи містобудування, ДБН щодо інженерного захисту територій, будинків та споруд на предмет грубих порушень вимог містобудівної документації, містобудівних норм, умов, обмежень та здійснення будівництва з порушенням будівельних норм, стандартів і правил, які призвели до цих негативних наслідків. Дякуємо вам дуже. На жаль, ми маємо обмежений час. Дякуємо. Дякую вам. Колеги, будь ласка, Банас. Володимир Володимирович, ну, резюмуючи виступ представника громади, я все-таки просив би вас надати протокольні доручення КП «Супер» стосовно того, щоб вони надали висновок щодо влаштованої підпірної стінки, а також ініціювати перевірку Державного архітектурно-будівельного контролю на предмет наявності порушення вимог містобудівної документації. Дякую. Надайте, будь ласка, протокольне доручення. Я прошу секретаріат підготувати відповідні протокольні доручення. Колеги, вас дуже прошу, в нас ще багато питань в цьому порядку денному, і ще сьогодні маємо розпочати нове пленарне засідання. Тому прошу записуватись питань порядку денного, який зараз розглядаємо. Пане Дмитро, відповідні доручення надав. Будь ласка, Міщенко, готується Грушко. Шановні колеги, прошу підтримати, повернутися до розділу 3.6, пункт 29. І це товариство з обмеженою відповідальністю «Укрінвестиції», справа А25-364. Повернутися до розгляду. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Міщенка щодо повернення до голосування. Колеги, прошу брати участь в голосуванні. За повернення голосуємо. За 50, проти 0, утрималось 23. Рішення не прийняли. До вашої уваги розділ 3.11. А це про внесення змін до договору оренди. І першим пунктом про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 30.11.11 року за номером 82-6-00-634, укладено між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Дніпро Девелопмент Партнерс», справа А-22-612. Колеги, прошу займати місця, брати участь в голосуванні. Ставлю на голосування пропозицію Міщенка щодо повернення до розгляду. Ні, 3.11 уже. Ми далі пішли по порядку денному. Володимир Ильич. А, перепрошую. 3.11. Володимир Ильич, 3.11, розділ 3.11.
Це про внесення змін. 3.11 пункт 1. Ставлю на голосування, колеги. Прошу визначати. 3.11 розділ 3.11 пункт 1, колеги. За 58, проти 0, утрималось 25, рішення не прийнято. Наступний, будь ласка. Другий пункт – це про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 06.12.2005 року за номером 85.6.00.235, справа А24.791. Ставимо на голосування, визначаємось, колега. Відмови. Відмови. Визначаємось, колеги. Прошу запустити процедуру голосування. За 59, проти 3, отрималось 23, рішення не прийнято. Володимир Ильич, до вашої уваги, розділ 3.12, шановні колеги, також і це розділ про відмову надані дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Сергій Горич, я прошу доповідати весь розділ, потім будемо голосувати окремо, якщо будуть зауваження. Будь ласка, ваша доповідь. Отже, колеги, розділ 3.12, це про відмову надані дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Першим пунктом це громадянин Зябрів Євгеній Іванович, справа К-32-275. Другий пункт щодо відмови. Зябрів Євгеній Іванович, справа К-32-270. Третій пункт, колеги, знову ж Зябрів Євгеній Іванович і справа К-32-269. Четвертий пункт, колеги, розділ розглядаємо відмови. Це відмова громадянина Зябрєва Євгенія Івановича, справа К-32-268. П'ятий пункт, знову ж відмова Зябрєва Євгенія Івановича, справа К-32-280. Шостий пункт, колеги, знову відмова Зябрєва Євгенія Івановича, справа К-32-262. Сьомий пункт, колеги, це відмова надання дозволу громадянину Зябрєва Євгенія Івановича, справа К-32-263. Восьмий пункт. Знову Євгеній Іванович Зябрів і справа К-32-261, і це відмова надання дозволу. Дев'ятий пункт про відмову Зябрєва Євгенія Івановича, справа К-32-265. Десятим пунктом в розділі відмова громадянин Зябрєв Євгеній Іванович, справа К-32-289. І в 11 пункту знову ж Зябрєв Євгеній Іванович і справа К-32-272, і це відмова. 12 пунктом, колеги, відмова в наданні дозволу Зябрєву Євгенію Івановичу, справа К-32-282. Колеги, 13 пункт, відмова знову ж Зябрєву Євгенію Івановичу по справі К-32-291. І враховуючи, прошу підтримати також рекомендації управління правового забезпечення, де пропонується підтримати проєкт рішення та в преамбулу проєкту рішення цифри та знаки 10, 202, 0, 12, 03, 17 замінити цифрами та знаками 10, 202, 0, 12, 53, 12, 03, 17. 14 пункт в розділі відмови, колеги, це знову ж Зябрєв Євгеній Іванович і справа К-32-274. 15 Зябрєв Євгеній Іванович, К-32-288. 16 Зябрєв Євгеній Іванович, К-32-278. 17 Зябрєв Євгеній Іванович, К-32-276. 18 Зябрєв Євгеній Іванович, К-32-281. 19 Зябрєв Євгеній Іванович, справа К-32-277. 20 Зябрєв Євгеній Іванович, К-32-279. 21 Зябрєв Євгеній Іванович, К-32-273. 22 Зябрєв Євгеній Іванович, справа К-32-292. 23 Зябрєв Євгеній Іванович, К-32-286.
24 зябрі, Вінівач, К-32-287, 87. К... 25 зябрі, Вінівач, К-32-271. 26 зябрі, Вінівач, справа К-32-283. 27 відмова Гриненко Ігорю Олександровичу, справа К-33-208. Відмова Гриненко Ігорю Олександровичу, 28 пункт, К-32-207. 30, пробачте, Гриненко Ігорю Олександровичу, справа К-33-207. 29 пункт, відмова Костенко Віталія Олександровичу, справа К-33-525. 30 відмова брата Сюку, Віталію Івановичу, справа К-30-482. 31 відмова Суксову Борису Володимировичу, справа К-33-206. Справа К-33-206. 32 пункт, відмова Ковриженко Андрію Миколаївичу Віталійовичу, К-31-237. 33 відмова Дем'яненко Андрію Дмитровичу, справа К-33-242. 34 відмова Заваді Віталію Володимировичу, справа К-33-377. 35 відмова Дудник Яні Васильовні, справа К-32-480. 36 відмова Кононенко Олександру Юрійовичу, справа К-33-282. 37 відмова В'яздовському Олегу Леонідовичу, справа К-33-375. 38 відмова Гвяздовському Ігорю Леонідовичу, справа К-33-285. 39 відмова Ігнатенко Віталію Андрійовичу, справа К-33-632. 40 відмова Зорі Віктору Дмитровичу, справа К-33-638. 41 відмова Гриненко Ігорю Олександровичу, справа К-33-205. 42 відмова Шеремету Юрію Миколаївичу, справа К-33-289. Справа К-30-989. 43 відмова Бабі Олександрі Дмитрівні, справа К-29-039. 44 відмова Одноразу Олександру Васильовичу, справа К-31-250. 45 знову ж відмова Богданова Дмитру Вячеславовичу, справа К-33-396. 46 відмова Данішевського Миколи Миколаївичу, справа К-33-086. 47 відмова Лабуну Олександру Сергійовичу, справа К-33-469. 48 відмова Білоусу Олексію Петровичу, справа К-27-924. 49 пункт відмова приватному акціонерному товариству Українська автомобільна компанія, справа К-31 корпорація. 49 відмова приватному акціонерному товариству Українська автомобільна корпорація, справа К-31-201. 50 відмова громадської організації Київський міський центр допомоги учасникам антитерористичної операції, справа К-31-282. 51 відмова товариства обмеженої відповідальності статус БУД плюс, справа К-30-887. Колеги, це все були відмови в наданні дозволу. Колеги, чи є в будь-кого з присутніх зауваження до будь-якого з оголошених пунктів? Ні в кого немає. Ставлю на голосування розділ в цілому, колеги. Прошу визначатися. З рекомендаціями правового забезпечення. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення. Я не знаю. За 88, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, Грушко. Дякую, Володимир Володимирович. Прохання повернутися до голосування по питанню, яке ми голосували і не вистачило, на жаль, голосів в зв'язку з відсутністю депутатів у залі. І стосовно цього я хотів би просити вас, Володимир Володимирович, надати слово представнику громадської організації Київська міська спілка ветеранів АТО щодо питання по голосуванню по техносфері «Караван». Ставлю на голосування пропозицію пана Грушка щодо надання слова. Прошу визначатися. Thank you.
За 81, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, я запрошую до слова представника вказаної організації. Будь ласка, підходьте до трибуни. Одну секундочку, зараз вам включимо мікрофон. Я звертаюся до колег на майбутнє, щоб нас не виникало один до одного зауважень, коли просите слова. Я прошу оголошувати кількість та прізвище, ім'я по батькові кожному з присутніх. Юрій Миколайович, дякую, що ви мені допомагаєте. Я якраз на цьому наголошую. Зараз зробимо останній раз виключення, далі будемо працювати в такому ключі. Будь ласка, маєте можливість виступити. Прошу вкластися в регламент 3 хвилини по можливості. Будь ласка. Доброго дня. Ще раз звертаюсь до вас, шановні. Ми минулої до канікул вашої сесії ми звертались, але не встигли проголосувати питання. Повторюю, загальної проблеми надати можливість доробити документи та отримати людям право власності. А саме йде мова про сімей загиблих. Шановні пане депутати, дивіться, вчора два загиблих з фронту їдуть вже сюди, в цинку, їдуть сюди. Сьогодні похорони в 2 години були. Вам не цікаво? Тобто у нас кожен день сьогодні додається кількість сімей загиблих. Я вас дуже поважаю, шановні депутати. Тепер саме головне. Саме до вас звертаюсь. Хто з вас особисто не має можливості проголосувати за те, що давно, 3 роки тому назад, було надано, перепровірено державною службою, яка надавала гроші по 719 постанови для отримання житла, а саме забезпечення житлом. Ви знаєте, що є державна програма. А на сьогоднішній день ми знову маємо якісь перепони в юридичних обставинах, щоб не підтримати банальні документи, які повинні бути по землеустрою, по зміні цільового призначення. Шановні депутати, дуже велике прохання підтримати та проголосувати, та надати кінцеву можливість юридично дооформити земельні ділянки забудовнику. Дуже дякую. Дякую вам за виступ. Будь ласка. Представник. Я прошу представлятись перед тим, як виступаєте. І в мікрофон, будь ласка, щоб вас було чути. Володимир Вікторович, представник громади Лісової Казки 1. Фактично в залі пролунали такі слова, що невідомо, що там збудовано. Я вам довожу до вашого відома. Ближче до мікрофона, будь ласка. Доводжу до вашого відома, що там збудований житловий комплекс, в якому ми, як громада, фактично вже рік проживаємо. Ми проводимо щомісячно суботники, прибираємо прилеглу територію, облагороджуємо територію. Але ж ситуація склалась яка? Фактично ми вже власниками цих будівель. Ну, ми створюємо ОСББ, але фактично ми землю собі ж не можемо отримати без зміни цільового призначення, без приведення її до детального плану території. І тому громада Лісової Казки просить вас підтримати ці два проекти рішення. Це техносфера «Караван» повернутися до розгляду і ПП «Аглаїс». Адже нам потрібні ваші голоси для того, щоб спокійно спати в власних оселях. Ми просимо підтримати вас. Дякую. Дякуємо вам за ваші виступи. Вони були чіткі і зрозумілі. Колеги, я ставлю на голосування пропозицію суб'єкта подання щодо повернення до розгляду зазначеного проєкту рішення. Прошу визначатися. За 67, проти 0, утрималось 12. Рішення прийнято. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення по суті. Прошу визначатися. За 61, проти 0, утрималось 12. Рішення прийнято. Дякую вам. Колеги, на жаль, інша земельна ділянка була двічі на одному пленарному засіданні, не набрала голосів. Вона вважається такою, що є відхиленою. Ми дамо доручення департаменту її переробити і заново подати на пленарне засідання. На жаль, на цьому...
На цьому ми її тричі голосували, тричі вона не набрала голосів, тому більше її голосувати, на жаль, не можна згідно з регламентом. Навіть якби ми її проголосували, дякую, це рішення було незаконне. Колеги, також є заява депутата Онофрійчука з приводу того, що під час розгляду підрозділу 3.6 пункт 19 порядку денного в нього не спрацювала картка, є підтвердження від технічної служби, що пан Офрійчук був в залі, але його голос не відображений в системі «Рада-4». Тому ставлю на голосування пропозицію щодо скасування результатів голосування по 19 пункту підрозділу 3.6. Кадастрова справа 98-52. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Пункт 19 пункту 3.6. Це не детальний план, це надання-передача розділ. За 63, проти 14, утрималось 8. Олександр Горович, прошу доповіді по суті. 19 пункт, товариство обмеженої відповідальності термогальванічний завод. Справа 98-52. Олег Макаров, будь ласка. З цього приводу, Олег Анатолійович? Так. Будь ласка. Ну, я так розумію, що ми зараз граємось в гру, що у когось не спрацювала картка, саме тому, що двічі вже з цього приводу голосували, і двічі не набрало це питання необхідної кількості голосів. Я уявляю собі, коли зразу після голосування депутат заявляє, що в нього не спрацювала картка, в це можна якось повірити, що він хотів проголосувати, не міг. Коли він це заявляє після обіду, коли вже ніхто не пам'ятає, чи був він на робочому місці, чи ні, як він голосував, там сусіди не можуть сказати, як він голосував, то це просто якесь намагання маніпулювати регламентом, намагання третій раз поставити на голосування питання, яке двічі вже було відхилене. З усією повагою до вас, я отримав цю заяву ще під час перерви, підійшов депутат, ми перевірили, чи це відповідає дійсності. Якщо ви пам'ятаєте, на перше прохання суб'єкта подання я відмовив, але після того, коли провели перевірку, підстав відмовити в мене немає. Саме тому я дозволив, і зараз я не бачу по регламенту, повірте, я дуже ціную, коли ви допомагаєте, але стежу за тим, щоб всі норми регламенту були дотримані, і тут саме так і є. Колеги, я прошу брати участь в голосуванні по суті. Прошу визначатися. Колеги, прошу брати участь в голосуванні. Голосуємо в цілому, колеги. За 62, проти 20, отрималось 9. Рішення прийнято. Міщенко. Шановні колеги, також є пропозиція повернутися до голосування 21 пункт, розділ 3.6. І це товариство обмеженої відповідальності Smart Development, справа 981-02. Колеги, пропозиція Міщенка повернення до пункту 3.6.21. Прошу визначатися. За 62, проти 22, отримало 6, рішення прийнято. Олександр Омельченко, будь ласка. Шановні Володимир Володимирович, шановні депутати, і Юрій Миколаївич, сьогодні по об'єктивним причинам я не приймав участь в роботі СЕС. По об'єктивним причинам. Тому дискусія, яка відбулася в залі, на мою адресу,
Я хочу, Юрій Миколаївич, вам сказати про те, що ми в одній комісії, ви знали, що я останній тиждень нахожусь в лікарні. Тому безпосередньо прямої участі моєї до питань, які розглядались, нема, але є близькі до мене сім'ї. І тому в мій адрес було сказано, що я не об'явив, не зробив заяву. То я роблю таку заяву і прошу вважати це об'єктивною причиною. Дякую. Дякую, Олександр Олександрович. Коли було до вас запитання, чи є у вас конфлікт інтересів, я попередив депутатів, що вас немає в залі з об'єктивних причин. Зараз, якщо я правильно розумію, ви робите заяву про наявність потенційного конфлікту інтересів і відмовляєтесь від участі в обговоренні і голосуванні. Правильно ми сприймаємо цю заяву? Я знаю, що ви не брали участі, бо вас не було в присутньому в залі. Прошу. Немає письмової заяви, але нам досить заяви оголошеної на стенограму. Будь ласка, колеги, ми повернулись до розгляду цього питання по суті. Чи є в когось зауваження? Ставлю на голосування по суті. Прошу визначатись, колеги. Колеги, в кого, я чую, в кого не працює? Пишіть письмові заяви, щоб потім не було зауважень, причому відразу, якщо такі заяви будуть, я... Назаренко не спрацювала карточка? Колеги, буду по черзі давати, як записані. Будь ласка, Олександр Пабат. Готується Володимир Назаренко. Шановні колеги, я просив би суб'єкта подання звернутися з проханням повернутися до голосування пункту 3.11.2. І хочу пояснити, про що йдеться і чому саме я про це говорю. Ви пам'ятаєте, ми півтора роки тому обговорили тут питання щодо вулиці Вишгородської. І там є справді парк облаштований, де знаходиться об'єкт садового парку мистецтва Крістерова гірка. І зараз саме землекористувач і робить, згідно відповідного законодавства, робить розподіл даної земельної ділянки на конкретно на територію, де знаходиться парк. І на територію, де знаходиться, на жаль, офісна споруда. От. І таким чином ми повністю урегулюємо діюче законодавство раз. І по-друге, бюджет міста буде отримувати значно вищий платіж орендної плати. Бо сьогодні це обліковується все як парк, а так буде окремо платіж за парк, за оренду під парк і платіж окремо під використання офісної споруди. І таким чином в сумі ми отримаємо гроші навіть більше. І повністю врахуємо бажання мешканців, які хочуть цим парком користуватися. Тому, якщо можна, як подання, поставте на голосування питання щодо повернення. І прошу залу підтримати, щоб ми справді і гроші більше отримали, і наші мешканці були задоволені, і справді ми все робили відповідно чинного законодавства. Дякую. Чи є таке прохання від суб'єкта подання? Підтверджують обоє. Ставлю на голосування 3.11.2. Ставлю на голосування питання щодо повернення до розгляду. Прошу визначатись.